Ekscelencjo, drogi episkope Eduarde, drogi spiewbraty u świeszczeństwi i Bogu poświęcone osoby, pozlubleni u Chrysty, braty i sestry. Pomiesz bahatioch słów zapisanych na kartkach Ewangelia zapalo w moje serce krótkie twierdzenia Jezusa. Nie ma dobrego drewa, co rodilo b plit poganej, ani drewa poganego, co rodilo b plit dobry. Każde drewo za swoim własnym plodom poznajeca. Ці слова містять у собі правду, яка дає змогу правильно оцінювати людей, які, ідучи за злом, принесять гіркі плоди по відношенню до інших. І хоча вони кажуть, що стоять на варті добра і миру, то їхні вчинки свідчать проти них. Замість миру породжують війни. Це і є гірким та терпким плодом, який приносять. Без сумніву можемо твердити, що немає в них добра. Тому у переносному значенні можемо назвати їх поганим деревом, а плодом, який приносять, є братовбивство. Десятки років минуло від закінчення Другої світової війни і знову мусимо виборювати свободу і з прикрістю твердити, що люди не хочуть робити висновків та конкретних кроків в напрямку того, щоб не повторювалися трагічні сторінки історії. Дехто з нас, може, пам'ятає минулі важкі часи, дехто знає їх з розповідей інших, а сьогодні багато людей, як дорослих, так і дітей, знають із власного досвіду, що таке війна. Ось вже друга річниця від дня повномасштабного вторгнення агресора в Україну. Відчуваючи людську слабкість і безпорадність по відношенню до сил темряви, збираємося біля нашої небесної неньки, матері миру і поєднання. Приходимо до Богородиці, просячи її за захисту, опіки, і благаємо, щоб випросила нам у Господа дар закінчення війни, утвердження справедливого миру, про дар здоров'я душі і тіла для поранених і скалічених і про спасіння для тих, які загинули внаслідок воєнних дій. До цієї молитви спонукають нас слова з листа святого апостола Якова. Якщо спіткало когось із вас нещастя, нехай молиться. Безперечно, ми зазнали лиха війни. Мені не потрібно вам пояснювати, у якому важкому часі ми живемо. Тому прохання апостола є для нас закликом і завданням. Це те, що сьогодні ми маємо подарувати своїм рідним і всій Україні. Наша молитва має бути як дим кадила, який завжди має один напрямок із землі вгору до неба. Має бути об'єднанням, благанням багатьох сердець. Гарно говорить на цю тему Папа Франциск. Молитви і благання, які сьогодні підносяться до неба, нехай торкаються умів і сердець відповідальних у світі людей, щоб поставити діалог і добро усіх понад приватні інтереси. Прошу, щоб більше ніколи не було війни. Ознамірення наших молитв.
яке єднаємо із голосом Святішого Отця, який стає в обороні свободи і миру. У цьому переживанні терпіння нашою зброєю боротьби за мир є молитва. Це перше завдання, до якого хочу вас заохотити. Ми воїни Бога, не з рушницею в руках, а з розарієм. Не на полі битви, але на колінах перед святими дарами. Таким способом огорнемо ланцюгом молитви цілу нашу країну, особливо тих, які від нашого імені і для нашого добра воюють на фронті, виборюють свободу батьківщини. Так теж підготовляємо наші серця і серця тих, за кого молимося на прийняття дару Божого миру. Поруч із молитвою, іншим виміром солідарності є можливість чинити милосердя добрим словом. Звідусіль доходять до нас новини, які не вносять в наше життя оптимізм, а навпаки страх і тривогу. Тому ми можемо і повинні бути звістунами надії і втіхи, розради і підтримки. Слова Ісуса «Тягарі одне одного носіть» є нашим завданням, яке маємо реалізувати по відношенню до ближніх. Через даровану нам Богом благодать віри можемо реалізувати заповіді любові до Господа, до ближнього і до самих себе. Віра випробовується через вчинки, але і утверджується через практикування добра. В Псалмі 91 записано, що той, хто живе під Всевишнього покровом, що у Всевишнього тіні перебуває, говорить Господу: «Моє ти прибіжче і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь». У цих словах відображається постава любові людини до Бога, яка виражається у довірі. Бо, як далі каже псалмоспівець, що це Господь його покриє крилами своїми, і під його крилами знайде він захист. Довіряючи Богу, водночас ми дбаємо про себе, любимо себе любов'ю, яка покладається на Господа, почувається безпечною в тіні Всевишнього. Вседержитель є з тими, хто на нього надіється навіть тоді, коли доводиться йти долиною смертних тіней. Бог, який є любов'ю, є з нами під час триваючої війни. Якщо любимо Бога і самих себе, то не можемо не любити інших. А любити інших – це не що інше, як бути милосердним по відношенню до них. Папа Франциск сказав: «Той є милосердний, хто співпереживає з тими людьми, які мають проблеми. А також нехай наші вчинки милосердя не будуть способом на покращення самопочуття, але співтерпінням з іншими людьми, навіть за ціну незручностей і критики». У важких хвилинах будьмо такими, щоб люди мали в нас опору, а також щоб інші, бачачи наші добрі вчинки, славили Отця, котрий на небі. Дорогі, живемо у надзвичайно важких часах. Тепер, коли триває війна,
мусимо чувати біля підніжжя Христа, на якому розп'ято Божого Сина. Потребуємо притулитися до знаку нашого спасіння і любові, яка є довготерпеливою. Заохочую вас ставати біля розп'ятого Спасителя і разом зі святим апостолом Павлом визнавати. Якщо і маємо чим пишатися, то лише Христом нашого Господа Ісуса Христа. Христом, який є знаком перемоги життя над смертю, любов'ю над ненавистю, правди над брехнею, покори над гордістю і егоїзмом. Хочу також висловити свою вдячність всім священникам і монашеству, а також мирянам в Україні і за її межами, особливо в Польщі, за різноманітні і добрі діла милосердя, які звершуєте на Божу славу і для блага терплач. Ваша жертовна і великодушна постава свідчить про те, що живете Євангелієм і тим самим об'являєте світу Боже обличчя. На закінчення хочу теж вас попросити. Докладіть старань до того, щоб не затерти Божий образ у собі. І не дозвольте, щоб вирите на серцях інших людей ім'я Божих дітей зникло з пола вашого зору. Бо і тоді, коли закінчиться війна, та радітимемо жаданим миром і надалі у світі віри крокуватимемо паломницьким шляхом до небесної вітчизни, де споглядатимемо Божий лил, перебуваючи з ним у віковічній славі.